Після коронованого карантину у Китаї значно зросла кількість розлучень. Пари виявились не готові проводити стільки часу разом. Українці також замислюються, як вплине усамітнення удвох на стосунки між парами. Навіть зразковий сім'янин, відомий криворіжець Анатолій Анатолійович, і той опублікував пост, де зізнався – усе непросто. За перші дні карантину хочу зазначити, що мова швидше піде про підвищення кількості розлучень. Не можна стільки часу проводити з коханими. Що буде із стосунками під час карантину? Відповідь на це запитання ми шукали разом з криворізькими родинами по скайп-зв'язку. У нас, в принципе, принято, я встречаю, муж приходит с работы, папа наш, мы садимся, ужинаем, мы общаемся, мы в курсе дел друг друга, мы можем смотреть какие-то, вот муж с сыном смотрит какие-то спортивные, научные передачи, либо какие-то, все вместе смотрим юмористические, то есть у нас, в принципе, никогда не было проблем быть вместе, нам интересно быть вместе, поэтому мне странно слышать, значит, у людей, в принципе, были проблемы какие-то и без карантина. Да, и... общий жизненный опыт, который накапливается. Естественно, понимаешь, что что-то нужно сказать, что-то не нужно. И собрать это в такую корзинку, в которой в конце концов вырастут цветы. Весенние цветы, и они все равно вырастут в Кривом Роге этой весной. Вот у меня муж еще и романтик. Ну вот как можно с ним ссориться? За 15 років спільного життя у родині Курило завжди панувало взаєморозуміння. Тому співіснувати без важких наслідків для кожного із членів сім'ї можна і не тільки під час карантину, стверджує родина. Атмосфера в сім'ї залежить від бажання всіх членів цієї сім'ї знаходити якийсь компроміс, намагатися радуватися тому, що ми знаходимося вместе. Вот. Ну і, опять-таки, да, вот, дозволяти. Мы уже 15 лет действительно вместе, и мы работаем вместе. И тем не менее, не доходит до какого-то конфликта, чтобы вот, ну, надо было просто разбежаться по углам и друг друга тихо ненавидеть. Все можно выяснить. Каждому быть индивидуальностью. Я как бы никогда себя в этом и не сдерживала. Если во мне просыпается дракон, я его просыпаю. У нас просто все понятно. Если мама кричит, значит, она сделает то, что мама хотела. И она быстро успокаивается. Да. Или спрятаться куда-то. Але у дітей свій погляд на домашнє дозвілля з батьками. Чесно, лучше би в школу ходив. Ну, чесно. Ну, обоснуй. Потому что потом мама вечером приходит, начинается: Ваня, что ты не сделал? Ваня, где ты сделал? А еще мне нравится, когда мама с папой ссорится, обычно потом через минуты-две находится причина поругать Ваню. Проводить час користю у колі найближчих і родина Цемахів. Турбота один про одного та саморозвиток для них залишилися незмінними. А ось у розпорядок дня довелося внести деякі корективи. Дуже багато проводжу часу на кухні. Раніше це було буквально там 10 хвилин в день, там 20 максимум. Зараз я все свободне час проводжу там, пеку пироги, всевозможні пироженки. От, сім'я дуже рада всьому цьому. А чим займається ваш чоловік? Дивіться, в мене є книга «Інтегрований брендинг» та подорожує крізь пространство. Я завжди кажу про те, що не потрібно панікувати, так, новини про те, що карантин продовжується. Вони не дуже приємні є для всіх мешканців Кривого Рога, але нам потрібно бути поруч з тими, кого ми любимо, кого ми поважаємо. І залежно від того, наскільки люди зрілі, пара або міцнішає і вміє навіть насолодитися вимушеною близькістю. Або гине. Що ж робити, якщо родина перебуває в самоізоляції і не хоче зіпсувати стосунки? Во-первых, нужно чітко розуміти, що я зараз чувствую по відношенню, допустим, к жені, к мужу или к дітям. Тому що маска знімається і з душі у вас виходить все. Тому що вот это вот терпіння, подстраивание там под мужа, под детей, неделя, две, месяц в замкнутом пространстве, все станет на свои места. То есть для каждого это хорошая возможность увидеть, что на самом деле происходит внутри человека по отношению к самым близким людям. Але якщо вже накипіло, ви відчуваєте себе справжнім драконом, та відпочити один від одного в замкненому просторі не вдається. Поради такі. Выйдите в лес и выорите с диким криком, выбейте подушку об пол, грушу, разбейте один какой-нибудь сервиз, один. Не обязательно об голову мужа, просто разбейте.
но дайте виплеск. Якщо не буде виходу, вас буде роздражати все, що угодно. Тому не стримуйте своїх емоцій, навіть якщо вони не завжди позитивні. Бо кохання – це дія, а не стабільне явище. І це найкращий спосіб не нудьгувати під час карантину. Юлія Вітряк, Валерія Косигіна. Цей день.